Слава Україні! Героям слава! Отож, 10 років вже російсько-української війни, почалося все із Революції Гідності. Саме тоді, насправді, почалася агресія Росії проти України. Як ви оцінюєте це протистояння протягом 10 років? Ну, насправді, агресія почалася з часу незалежності. Вони ніколи не залишали думки щодо повернення в лоно імперії України, бо без України немає імперії. Але 10 років військового протистояння, але перед тим 20 років в нас було економічне, ідеологічне, духовне, політичне. Тобто, допоки вони тримали руку на пульсі через управління Україною своїми людьми, квазі-людьми. У нас було невеликий період, коли президентом був Ющенко, коли ми спокійно могли відходити від контролю Московії. Але це був дуже маленький період. І практично до цього часу Україною їхні люди керували. І велика кількість завербованих людей в найвищих коридорах влади протягом всього часу. І цих 10 років, зокрема, бачите, як сьогодні вже показує досвід і діяльність наших спецслужб та кількість посадовців, починаючи від народних депутатів, закінчуючи там силовиками, які були на зарплаті в країні агресора величезна. Щодо 10 років, на превеликий жаль, не дослухалися до порад, пропозицій, криків націоналістів, зокрема свободівців, які була фракція в Верховній Раді, про те, що нам треба готуватися до війни. Не готувалися до війни. Готувалися до економічних санкцій, готувалися до дипломатичних способів розв'язання конфлікту. Не підготувалися. Не готове було суспільство, не готова була влада, яка, ну, не хотіла, скажімо так, у такий спосіб, у військовий спосіб готуватися до війни. Сьогодні ми маємо в цьому проблему. Починаючи від того, що державний бюджет не був зарезервований на озброєння, нагадаю, що вимога тодішньої фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті про те, що не менше 5% на озброєння, на збройні сили. Не на МВС, СБУ, прокуратуру, як вони розраховували, там 2,5% на збройні сили, а, скажімо, 2,5% на силовиків інших. Ну, звісно, річ, що МВС, та я розумію, всім треба, але, ну, наплечники для МВСу і танки, чи гармати, чи новітню зброю, чи ракети, які нам вкрай до потреби було, і нашого виробництва, не закордонного, тобто наші танки, завод імені Малишева Харківський, чи наші ракети, які той самий Південмаш, чи хоча б один супутник треба було запустити, розвідувальний. Нас навіть уявляєте, у нас законодавства навіть досі немає про зондування, скажімо, правила зондування землі, маючи нашим супутникам. Навіть законодавства немає. А космічна галузь була настільки далеко запущена, а в московитів космічні війська. Тобто оце, я тільки такий штрих-пунктири називаю щодо підготовки. А захист наших складів, ну, згадуйте, скільки складів було підірвано. Це ж спецоперації були проти України. Вони ж готувалися, московити готувалися до війни. А ми ні. До прикладу, починаючи від часів Ющенка, з нашими військовиками, зокрема службовцями військово-морського флоту, от адмірал Тенюх, колишній міністр оборони 2014 року, в найважчий період, який став, то він розповідав, що з ними вже розмови проводили, починаючи від часів Ющенка, з ними, з їхніми родинами, тобто ФСБ працювала з ними для того, щоб переводити їх в свої штати, тобто завербовувати їх у лави Збройних сил Московії, щоб вони не чинили опору, то, що вони не робили. Тобто оця підготовка до війни, це вже було давно в них. Але оцей період 2014 року, він показав перше, що українці можуть дуже швидко самоорганізовуватися.
Оце ми зробили. Оцей Майдан показав Революція Гідності, що ми дуже швидко могли, скажімо, самоорганізуватися. Незалежно від влади, хто при владі, де влада, як українці можуть самоорганізовуватись. І війна знов показала, цей повномасштабний наступ показав, що ми дуже швидко самоорганізувалися, знову колишні учасники добровольчих утворень, ну я по власному досвіду, свободівці, так, Карпатська Січ 14-го року, тільки свиснули, вже Карпатська Січ є, Легіон Свободи, Свобода, Сила Свободи, свиснули, вже є. Січ, яка стояла з 10-го року, перепрошую, 14-го року, 10 років стояла в Авдіївці. Наш перший добробат, який був в складі Міністерства внутрішніх справ. От 10 років вони стояли в Авдіївці. От уявляєте собі, наскільки треба було себе, ну, знати місцевість і утримувати ці позиції. І от дуже швидко самоорганізували. Треба нам пікап, швиденько крикнули, а ну хлопці зібралися, друзі, знайомі, треба дрон, швиденько зібралися. О, і оці перші часи, перший рік війни повномасштабний показав, що оця самоорганізованість швидка і допомога волонтерська і військових, ну, дуже ефективно працює. Але що московити показали? Що вони також дуже швидко вчаться. І що їхня державна машина працює дуже ефективно. В них немає тендерів на проведення ліній Суровікіна. Вони не проводять тендерів на доти, дзоти, закупівлі. Вони приходять, забирають їх, роблять державні вказівки. Завод випуску хлібобуличних виробів завтрашнього дня буде випускати дрони. От і в них це випускають дрони. В нас проводять тендери, закупівлі, хтось не хоче, хтось не встигає, тендер не добре підготували, я утрую, звісно, річ. Але державний механізм, державна машина, хотілося б, щоб вона працювала на військових рейках. От то, що ми втратили з 14-го року, перехід на державні рейки, повністю суспільства, підготовку суспільства до війни, як в психологічному напрямку, то, що в нас не зроблено, то, що в нас практично, ну, вихолощено, що Росія ворог. От зауважте, чи можна було говорити про те, що 10 років тому, що загальнонаціональне відчуття, що Московія ворог? Ні. Я нагадаю, що 10 на Майдані років тому цього не було. Але після 2014 року російська загроза вже вона стала реальною. І насправді за цей час наскільки змінилося українське військо, наскільки змінилося забезпечення українського війська і саме забезпечення українською зброєю, українським виробництвом, наскільки ці речі вже стали присутніми у Збройних силах України? Ну, можу сказати по якості. От згадаємо, я якраз кінець 14-го, початок 15-го я почав служити. Ну, звісна річ, і, ну, скажімо так, одяг військовий зовсім інакший, і харчування зовсім інакше. Ну, тобто ми можемо говорити про те, що сьогодні ми це маємо. Тобто ми сьогодні можемо вважаємо, що хлопці одягнуті і нагодовані. То, що можу в моєму підрозділі, ну, від фруктів починаючи там якимись цитринами, там ківі, апельсини, мандарини в нас є. Тобто ми можемо зброя? Говорити, що харчування є добре, обмундирування теж хороше, ну, в принципі, порівняти з 14-ти, не до порівняння з 14-15 роком. Звісно, річ це набагато вищого рівня. Але ми говоримо про те, чи сьогодні ми зброєво готові до такої боротьби з ворогом? Чи достатньо у нас кількість боєприпасів? Як артилерист говорю, ні, недостатньо. І сучасна українська зброя, зокрема в артилерії, а сьогодні гріха таїти чого, ми говоримо про те, що артилерія – це практично 90% уражень противника. Тобто практично стрілецька зброя майже не працююча, а сьогодні це в більших випадках це все-таки артилерія. От хотілося б, щоб новітньої зброї, сучасної зброї західних взірців і боєприпасів до них, навіть до наших взірців, бо часом буває, що наші калібри сходяться з ними, зокрема в мінометах. Наші калібри однакові і їхні міни для наших мінометів підходять.
і та кількість мін, яка їхніх якісних, і порох якісніший, і сама якість міни, і вона відповідно зразу і летить далі, і ураження краще, і, скажімо, можна влучити швидше і якісніше. От хотілося, щоб від наших партнерів цього було більше, з огляду на те, що хочемо чи не хочемо, але в таких умовах, як ми сьогодні маємо, налагодити таке виробництво, яке забезпечило в повному обсязі українські збройні сили артснарядами, мінами і артсистемами, неможливо. Це є справедливо і відверто. Але нарощувати прості, навіть прості міни 120-го калібру чи 82-го калібру ми можемо, це не є вже надто великі потуги. І ось тут хотілося б, щоб Укроборонпром, тобто об'єднання, було максимально швидке. Чи ми зможемо сьогодні говорити про наші якісні взірці? Ну, я би, як по-чесному, так, відверто кажучи, щоб хороша самохідна установка, чи та сама Богдана, ефективно працювала, звісна річ, має бути роки випробувань, хоча б декілька років випробувань в різних, в найгірших умовах. Чи сьогодні невипробувану техніку постачати на фронт? Ну, також знак запитання. Навіть якщо вона наша. Давайте будемо говорити про те, що краще вже випробувані взірці закордонні давати. Так, тоді я би казав, що... А вигадувати наше, краще вдосконалювати те, що ми маємо, його обгрейд робити йому і робити з нього ефективне, ніж вигадувати нове. Не встигнемо нове вигадати. Пане Руслане, але в нас було 10 років насправді. І я думаю, що після 2014 року, після 2015-го, 2016-го, ну, більшість військових, напевно, розуміли про те, що буде більше повномасштабне вторгнення. За цей час неможливо було налагодити якесь виробництво українського озброєння? Ой, тягнете за язика, називається. Тягнете мене за язика. Звісно, річ можна було. Я ж так маленький натяк дав. Якщо б фінансування в державному бюджеті і державні програми, починаючи від ракетних програм і закінчуючи загальновійськовими програмами, були враховані і забезпечені, а не тільки на проживання військовим, бо в бюджеті практично було тільки на з 15-го року, це розрахуйте, що на харчування, на зарплату, крапка. Ну все. А на новітнє озброєння, на новітні взірці за цей час, ну, вже грошей не вистачало. Ось у чому є проблема. Не встигаємо. Зброя не готується за один рік, навіть за півроку, чи за два навіть року. Новітня, сучасна, яка перевірена, за яку можна гарантувати, що вона може. Але в сьогоднішніх умовах плин дуже швидкий. Зауважте, два роки тому ми навіть пісні складали про Байрактар. Зараз ви в інформаційному полі дуже мало його чуєте. Ну, з огляду на те, що знайшли антидот московити проти нього, і ми намагаємося його дуже ефективно, ощадливо використовувати, щоб його не знищили. Гаймерси, ми кричали, давайте нам ще і давайте ще. Бачите, як швидко, і зразу і гаймерси є, але ми дуже ощадливо. Знову московити знаходять до них антидоти. І так... І ми так само, але ми знаходимо механізми, якщо ми не змогли побудувати, наприклад, крейсер якийсь новітній або десантний корабель, зато ми змогли швиденько зробити морські дрони, надводні і підводні, які знищують величезні крейсери. Бачите, як швидко змінюється сучасна війна, і оцей механізм сучасності і швидкої реалізації. Отут би хотілося, щоб отакий механізм воєнного стану, який би крикнув «все для фронту, все для перемоги», а не тендер, ми попробуємо, ми подумаємо, а це можна, а зараз прийде перевірка, яка перевірить, чи правомірно ми це зробили, неправомірно ми це зробимо. Оце має бути сьогодні максимальна швидкість. Війна – це швидкість і своєчасність. 10 років, ну, скажімо так, це вже все, це минуло. І ми його не повернемо. Сьогодні треба говорити про те, як ефективно знищувати ворога сьогодні і завтра. А це, що минуло, ну, це вже так, політична відповідальність і, скажімо, юридична.
хто, якщо є там кримінал, ну то хай дивляться. Але це є більше політичний напрямок, політична відповідальність. Так от про те, що нас чекає в майбутньому. Насправді зараз ситуація досить тривожна, адже ви самі кажете, що бракує снарядів, артилерійських снарядів. Так, тут ми чуємо також, що і зброя західна затримується. Зокрема, міністр оборони України Рустем Умєров на форумі «Україна-2024» сказав, що половина виділеної військової допомоги не постачається вчасно. За таких умов, що ми можемо, чого можемо очікувати далі? Так, що ми можемо передбачати? Ну, дві речі. Перше, ворог відчув, що наші партнери ну, не зовсім дотримуються слова і не своєчасно подають нам боєприпаси, як би хотілося. І він намагається, враховуючи свої можливості, максимально сьогодні наступати, захоплювати нові території або, скажімо, заходити там, де він був, там, де ми їх відбили, наші території. І потім вже в кінці року, коли, не дай Бог, зміниться якась влада або політичні розклади будуть інакші в світі, він буде вимагати сідати за стіл перемовин і казати, давайте знов сідати. Тобто в нього зараз є власне ось це. Це вас, чи в мене, не знаю. У мене. Увага, повітряна тривога. Пройдіть. Ось, тобто він хоче цей наступ, це є тимчасові речі, насправді, бо, скажімо так, політичне вікно відкрилося для нас несприятливе у світі, бо політичні виборчі кампанії почалися як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Вони не несуть нам стабільності, яка би для нас була ефективною. Тобто ми знаємо, що там кожного місяця нам надходить така енна кількість такої військової продукції, якої нам до потреби. У нас цього зараз немає. І це ворог зараз буде використовувати на свою користь, враховуючи там ту чи іншу річ. Але я би сьогодні говорив про інше зараз, порадив би нашим владоможцям, що сьогодні є час для того, щоб подумати, що всередині, як зробити механізм спільної великої родини, ідеологічного характеру, справедливого характеру, якби військовики би не відчували себе в стані, що вони воюють, а хтось там втікає за кордон, і він розумний і правильний. А хто не втік за кордон, той дурний, і він нехай воює. Тобто механізм суспільної справедливості, механізм від спільності в боротьбі за перемогу. Так буде важкий рік, або війна – це є довга дистанція, перемагає витриваліший. Хто має більше хіті перемогти, має більше грошей, більше зброї, більше союзників і більше бажання. Тобто оцей ідеологічний аспект, він найосновніший є. Без нього, без мотивації. Москалі знайшли мотивацію для своїх військовиків. Це є гроші. Вони платять великі гроші своїм військовикам. І оцю... В нас є велика в людей втома, люди є втомлені війною, і військовики, зокрема, і цивільні також. І ось тут сьогодні оце відчуття справедливості, коли втікачі, реально ті, що зрадили, вже під час війни повтікали і там спокійно живуть. Ну, невже не можна це покарати? Звісно, річ можна. Це ж кримінальні провадження, це ж все зразу знаходиться. Це подання в Інтерпол. Цих людей знаходиться, і це показово для того, щоб ніхто не розумів, що громадянський обов'язок, конституційний обов'язок, який записаний в Конституції, захищати свою батьківщину, це не заслуга, це обов'язок, власне, оцей механізм справедливості. Дивна ситуація там з місцевими органами влади. Ну, я подивований, нащо вони зараз є. От нащо? Розподіляти бюджет для чого? Ну, це ж, наприклад, є ж приклади в сьогоднішніх політичних реаліях. Наприклад, місто Нітішин, Хмельницька область, введена пряме військове цивільне адміністрація. Не місцева влада вирішує, а в громаду введено державними органами. Ну, то питання, ну, чому не можна залишити виконавчі органи влади на місцях?
дати їм можливості самостійно вирішувати питання забезпечення життєдіяльності і кошти скеровувати для Збройних сил, щоб в нас не було цих, вибачайте, людей під стінами, не на асфальт, там, не на бруківку, а на дрони. Ну, і знову ж таки, яким чином? Це ж можна законодавчо вирішити? Можна законодавчо вирішити. І нащо такий величезний апарат? Ну от я дивлюся по, я депутат ще зараз Львівської громади. От з величезного кількості депутатського корпусу тільки четверо зараз служить в Збройних силах. Четверо. Це є три свободівця, секретар міської ради Маркіян Лопачак, це Андрій Тягнибок, так, і Маркіян, і Андрій були депутатами Верховної Ради сьомого скликання, і я, це фракція «Свободи», троє, і одна пані Шевченко з «Європейської солідарності», вона служить в теробороні, в медичній там, підрозділі, в медпідрозділі. От все. Тоді питання, а величезний склад ради, ну теж можна було, і обслуговуючий персонал, а районні ради? А обласні ради? В Україні близько 1500 місцевих громад. І депутатський корпус залишається. І обслуговуючий персонал цих рад залишається. Уявляєте, скільки ми можемо позбирати там людей для нової бригади, хорошої бригади. Ну, це ж, ну і навіщо? Засідати зараз, щоб розподілити. За місцеве самоврядування, я от хочу сказати, якщо говорити так в контексті цих 10 років війни, насправді реформа місцевого самоврядування, децентралізації, вона була одна з таких успішних реформ протягом тих 10 років. Як ви зараз, ну, громадам насправді дали гроші, щоб керувати своїми ж грошима, так? Наскільки ви зараз оцінюєте цю реформу і в контексті цих районних, міських рад, обласних рад? Ну, я не розумію, чому залишили районні ради. Вони нічого не вирішують взагалі. Ну, в них навіть бюджету немає. Ну, просто немає. От не існує в них ні бюджету, ні, вони ходять з простягнутою рукою до обласного, до громад. Дайте нам гроші. А депутатський корпус є. От уявляєте собі ситуацію. Ну, от та з точки зору делегованих повноважень, так, можливо. Є величезні проблеми і величезні механізм вдосконалення цього, але я не думаю, що це зараз розмова нашої передачі. Ну, до прикладу, в громаді, сільській громаді, якійсь сільській громаді, чим більше продали горілки і сигарет в магазині через касовий апарат, тим заможніша громада. Тому що надходження до бюджету сільської громади виходить з акцизу на алкоголь і на сигарети. Ну, коректно це? Чи некоректно? От майте перше запитання. І ми так можемо проходитись по багатьох аспектах. Але чи це треба було віддати? Так, треба було. Чи треба було зробити громадам самостійність? Так, треба було. Зараз забрали ПДФО військове. Теж величезний знак запитання, бо практично 60% бюджету місцевих громад – це є ПДФО. А є громади, де є одна військова частина, і для них це є величезний здобуток, інакше вони підуть в мінус. Але ж ми говоримо, що ми не живемо в мирний час. Ми говоримо про те, що ми живемо у військовий, у воєнний час. І коли все для фронту, все для перемоги. Чи для місцевого питання, чи будуть ці кошти виділятися для фронту і для перемоги? О, ну, ми з вами говоримо про те, що українці обрали собі владу. Все, українці призначили Верховного Головнокомандувача. Ну і ми не можемо сьогодні під час війни, коли воєнний стан, казати, давайте робимо вибори. Правда ж? Ми говоримо про те, буде перемога, тоді будемо говорити, що, як, коли і хто. Чи заслуговує, чи не заслуговує. Ну і такі прецеденти політичної рокіровки були. Наприклад, нас люблять в Україні такий образ Черчилля. Нагадаю, що Черчилль виграв вибори, виграв війну. І в 1945 році на перших ж виборах після війни, як переможець, програв вибори. Ну тому громада Британії показала, що вона вважає, що недобре щось. Ну, тобто, сьогодні ми говоримо про те, що наші можновладці мали б думати про об'єднання людей, незалежно від
суспільних, ну скажімо, переконань. Нас дуже великий ворог, дуже потужний фінансово, зброєво. І нам треба об'єднувати громаду, об'єднувати родину, велику родину. І тут всі кошти, які є, всі можливості, які є. Ми говоримо про зміну законодавства на час воєнного стану для місцевих органів влади. Можемо це робити? Можемо. Ну, тобто, і я не можу мати претензії до депутатського корпусу, наприклад, місцевих громад. А законодавство їм не поміняли і завдання їм не змінили. Завдання в них залишається – забезпечення хорошої, якісної життєдіяльності їхньої громади. Але центральна влада мала би внести зміни до законодавства на час воєнного стану. Ну, тому в нас оцей, бачите, наскільки московити швидше в державному механізмі керують, бо в них є, як в радянський час казали, єдиноначалія. От казав, самий головний робити це, і всі будуть це робити, незалежно, законно, незаконно, швидко. А в нас починається демократія, проголосуємо, виставимо на голосування. Воєнний час передбачає дуже швидкі кроки, і нам треба пристосовуватися дуже швидко це все робити. От я прийшов в 15-му, звільнився, ну, перший раз тоді, коли вже відправили на демобілізацію, я прийшов в сесійну залу, я жахнувся, як довго ухвалюється рішення. От якби я так швидко, довго ухвалював рішення після наказу стрільби там з гармати чи з міномету, уявляєте, як довго ми точно би вже загинули, нас би вже розстріляли. Тому нашим керівникам треба дуже швидко ухвалювати рішення і правильно ухвалювати рішення. Ну, це базове. Єдине, знаєте, хотів би наголосити, що у нас зараз змінилося. Чи змінилося так кардинально? Дуже б хотілося, щоб кардинально змінилося відчуття суспільства зараз про те, що московити є вороги. Чи це кардинально змінилося? Ну, думаю, змінилося про те, що Україна – це все-таки окремішність, і московити є вороги, і ми маємо своє величезне плато національне. Так, ми можемо говорити сьогодні, що там південь, північ, схід кардинально повертаються в лоно українськості, починаючи від культури, мови, традиції, що це є вагомо, що це є надзвичайно, бо якби то, що, от, наприклад, свободівці казали в 14-му, якщо Україна заговорить українською, московити нічого не будуть мати навіть аргументу сьогодні наступати і захищати рускоязичних. Ну, бо це ж базовий аргумент, не так, дай Бог. Так, це правда. О, ну, але ж це тільки-тільки перші кроки. І на превеликий жаль, ці 2 роки, отак, щоб аж все зразу. Ні, не змінив, але поступ є. Великий, хороший поступ є. Дуже б хотілося, щоб ті крики, які ми починали, що Московська церква – це є ворог, це є шпигун, це є ФСБ. І тільки зараз ті порохи йдуть, щоб їх нівелювати. Але ж вони впливають всередині. Вони впливають на тих людей, які до них приходять на служби. Це от хто служив, той пам'ятає, що як, інакше як Сєпарська церква їх не називали, тому що в них постійно були і зброя, і переховувалися сєпари, і ну, московити там постійно було. І вся ФСБшна структура це була їхня. І за стільки часу, ми, скажімо, центральна влада не змогла сказати, усунути їх як інструмент. Механізм. Але все-таки результати роботи є за 10 років. Ну, це звісно річ, але чи ці результати є настільки швидкі і уповні, що ми можемо говорити? Так, вони є, але вони є повільні, заповільні. Ну, тому що вони досі існують. Там Московська церква, ті не люстровані. Пам'ятаєте крик про закон про люстрацію? А чого? Усунути від влади колишніх перших секретарів обкомів, райкомів, всіх, хто працював з Януковичем і членів партії комуністичної фракції і партії регіонів. Ні? Ні. І що в результаті? В результаті колишні працівники найвищих ешелонів ставали при час Януковича ставали депутатами, мали доступ до державної таємниці. Ну, бо депутат має право, ставали головами фракції, головами комітетів профільних, членами комітетів державної там захисту тощо. Ну, уявляєте собі ситуацію? Люди, які працювали на Московії,
Але закон про люстрацію не ухвалили. Ну от вам відповіді на багато питань, чому в нас так робилося. Ну тому що ми не зробили кардинально. От поляки провели 3 хвилі люстрації, дійшли до вчителів, дійшли до вікового цензу, які б люди не могли за своїм віком, дата народження, бути там, працювати в КГБ, в комуністичних партіях тощо. Ну а в нас залишили, всіх залишили, там люстрація це ж не розстріл, не тюрма, це усунення від влади. Усунення від влади, право бути у владі на люстраційний період. Але це треба було зробити, не зробили. Ну і знову ж таки, а один шпигун у владних коридорах, який видає секрети, це... І може заробити багато лиха, насправді, на то, щоб і працювати не на користь України. Пане Руслане, можемо зробити висновок, насправді, що нам, що нас ще попереду багато роботи для того, щоб дійсно відокремитися від Росії, і ще ця боротьба з Росією, якщо не військовим шляхом, так точно дипломатично, так холодної війни, вона ще може тривати довго. Я вам дякую. Ну, завдання, яке би стояло перед нами, це є... Знищення імперії як такої для України було б ідеально, щоб на місці Московської імперії було 20-30 незалежних демократичних країн, національних країн, за національним признаком, з якими можна розмовляти. Бо якщо буде імперія, ми далі будемо загрожені, постійно загрожені. Це буде постійна загроза. Дякую вам, пане Руслане, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю глядачам, що сьогодні з нами був Руслан Кошулинський. Це головний сержант Збройних сил України, колишній заступник голови Верховної Ради України.